О, камень. О, класс. Прапор эльфи. Важливому поводу. Цей повод свят. Справді свят. Тому що сьогодні ми можемо привітати наших перших героїв, які торжественно, з честю, зі славою вступають на шлях в цьому світі. Вони довго йшли до цього, не один день і навіть не одну годину. Але вони подолали цей шлях. На шляху багато хто намагався їм завадити. Але вони, не звертаючи на них, вони йшли вперед. Вони не словом, а ділом показали, що вони є перші серед рівних і кращі серед кращих. І тепер Орда може вітати своїх нових героїв, які, сподіваюся, стануть легендами. Герої, прошу виступити. Вітаю вас. Вітаю з завершенням одного шляху, початком іншого. Тому що там, де є початок, завжди є кінець. Але ця посвята має нагадати вам, щоб ви не розслаблялися. Тому що, хоч здається, що ви вже на останньому ступені, що вже нема куди рости, але рости є куди. Ви маєте бути прикладом для всіх решта. Ви маєте бути тими, хто гідний наслідувати. І не посрамити честь вашого високого звання. Тому в честь цього свята, в знак моєї поваги і як символ вступання до нового життя, я прошу вас випити цей еліксир. Прошу передати далі. Вау! Носи з честю, і нехай жоден ворог його не зміг. Може закусити? Носи з честю. Може хлебушка? Ой, там, ніс. Я не дяти тут стоїть. І нехай ворог жоден його не зміг. Носи з честю, хай жоден ворог його не зміг. Бушка зміг. Ні, я вас пригодую.